Дорогі наші захисники, хлопці і дівчата, в першу чергу я хочу подякувати вам за те, що ви бороните кордони України, ви бороните нашу землю від російського агресора і загарбника. А по-друге, просто хочу привітати вас з прийдешніми новорічними святами і побажати кожному з вас міцного здоров'я, вдачі, мирного неба нам усім, щоб скоріше закінчилася ця війна і ви повернулися неушкодженими і цілими до своїх сімей. Слава Україні! Героям слава! Я вітаю всіх захисників нашої країни з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Господь вас оберігає. Слава Україні! Вже п'ятий рік ви обороняєте нашу рідну землю від ворога. В ці святкові дні мені хотілося б вам побажати тепла і радості від близьких і рідних. Повернутись до тих, хто чекає і молиться за вас. А також я хотів би вам побажати здоров'я і незламного духу. А нам всім перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дорогі наші бійці і волонтери, вітаємо вас з Новим роком і Різдвом, а також з усіма зимовими іменинами. В першу чергу хочемо подякувати за вашу велику самопожертву заради гарного майбутнього наших дітей і побажати міцного здоров'я і духовного затишку у ваших серцях, любові, міцної віри у перемогу і великої надії на те, що разом з Різдвом Христовим в Україні народиться нове життя. Ваша Пікардійська терція. Дорогі наші воїни, я щиро вітаю вас із прийдешнім Новим роком і з Різдвом Христовим. Я бажаю вам Божої опіки, Божої ласки і віри в те, що наша перемога вже зовсім скоро. Слава Україні! Дорогі наші воїни, бракує слів. Лише хочу сказати вам дякую, що ви в нас є. Вірю в вас, пишаюся вам. І нехай цей рік буде для нас світлим, нехай Різдво буде теплим. Слава Україні! Героям слава! Ваша Оксана Муха. Дорогі наші воїни, я, Марина Тимофійчук, хочу привітати вас з різдвяними святами та з Новим роком. Я вам страшенно дякую за те, що ви так самовіддано бороните нашу країну і за те, що ми тут, на вільних територіях, можемо радіти життю, працювати, творити і насолоджуватися життям. Дякую вам за все! З Новим роком! Дорогі наші військові, вітаю вас із Новим роком, з прийдешніми різдвяними святами. Хочу побажати вам в новому році щастя, любові, здоров'я, щоб мир в нас був в Україні і щоб ви безпечно повернулися до своїх рідних. Пам'ятайте, що вас тут чекають. Дуже дякую за те, що охороняєте, бороните нашу землю. І хочу побажати вам, щоб ви завжди вірили в те, що все буде добре, в оптимізм і в свої сили. Тому з Новим роком! Всім привіт! Мене звати Любомир Левицький, я кінорежисер. І хочу сказати про те, що, слава Богу, ми дочекалися знову нових новорічних свят, різдвяних свят, періоду, коли ми можемо об'єднатися з нашими родинами за святковим столом. Але, на жаль, не всі мають можливість цього року побачити свої родини. А саме я говорю про хлопців, які стоять на обороні нашої держави, про сміливих українських воїнів, яким хочу передати великий-великий привіт і привітати з наступаючими святами, побажати їм пошвидше повернутися до своїх дітей, дружин, батьків і з високопіднятою головою, і з здоров'ям, і бажанням розвивати далі нашу країну. Хлопці, я справді гордий жити в один час з вами. І хочу сказати про те, що я як режисер створюю історії на 1,5-2 години, а ви створюєте історію на все життя. З наступаючими святами вас!